відбувся суд над Віктором Р., який підозрюється у вбивстві 37-річної українки, а також нанесенні тяжких ран неповнолітній дівчинці в ніч з 14 на 15 квітня. Районний суд в місті Легніці тимчасово заарештував ймовірного вбивцю на 3 місяці. Йому висунуто 3 обвинувачення, і він може отримати дожиттєве ув'язнення через те, що мав попередні судимості. Віктор Р. далі не співпрацює зі слідством і відмовляється пояснювати, чому він вбив жінку. Там попełnione w warunkach recydywy, dlatego też w opinii prokuratora zachodzi też uzasadniona obawa matactwa w przypadku odpowiadania podejrzanego z wolności. Sąd podzielił argumentację prokuratora i zastosował zgodnie z wnioskiem środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. Mogę Państwu powiedzieć, że z podejrzanym nie ma właściwie żadnego kontaktu. Postawa, jaką wykazuje podejrzany, jest z jednej strony tylko w jego interesie podejmowanie obrony lub nie, ale z drugiej strony w związku z tym zachodzi też konieczność między innymi ustalenia pocztalności podejrzanego, ale to będzie rolą biegłych, których powoła prokurator. Ми поспілкувалися з прокурором Радославом Вренбняком, який розповів нам про актуальну інформацію щодо справи. Mężczyzna ten najprawdopodobniej obserwował ten dom, który był wynajmowany osobom pochodzenia ukraińskiego. W domu tym przebywało w czasie zdarzenia około 8 osób pochodzenia ukraińskiego. Pół godziny wcześniej z tego domu wyszedł syn ofiary spotkać się ze znajomymi i najpewniej nie zamknął drzwi wejściowych. Sprawca to wykorzystał, dostał się do wnętrza tego budynku, gdzie w pomieszczeniu kuchennym zastał 37-letnią kobietę. Wówczas sięgnął po nóż i zadał jej obrażenia ciała. Krzykiem kobiety została zaalarmowana jej córka, która przybiegła ratować matkę. Ona również została ugodzona nożem. Sprawca, wybiegając z budynku, został kolejną kobietę na jego drodze, którą również zaatakował. Також прокурор підкреслив про відсутність ознак, які б вказували на те, що злочин був спрямований проти громадян України. Нам вдалося знайти однокласницю потерпілої, яка розповіла про додаткові подробиці недільного інциденту. Коли ця подія сталася, вона вже була поранена, вона змогла записати відеоповідомлення, де видно її лице, і надіслала його своїм друзям з тим, зі словами, що на неї напали з ножем. І друзі, які не спали на той момент, це була 1:10 ніби. Вони сказали це дорослим. І вони викликали поліцію. Потім було ще повідомлення, що вона не може встати і відкрити двері. Найбільш правдоподобним мотивом діяння справці приймаємо, що є мотив рабунковий. Повім, в останнім часі при вулиці Струга і Познанській в Легніці мали до чинення з шерегом вламань до будинку в цілях рабункових. Попри усілякі труднощі, знайомі та друзі зі школи хочуть підтримати дівчину. Вона лежала у комі і вчора прокинулася, а зараз її перевели до Вроцлаву у лікарню. Але коли вона прокинеться, остаточно і, якщо стан буде дозволяти, ми плануємо, може, усім класом поїхати.